Єдиний в області пам'ятник Роману Шухевичу встановили у селі Заболотівка, що на Чортківщині, у 2009-му. Про головного командира Української повстанської армії тутешні мешканці знають з книжок та розповідей довгожителів. У 1944 та 45-му роках він перебував поблизу села у таємному бункері. Край села, від поля, далі трошки десь за 4 кілометри є ліс, що можна було вийти і до лісу спокійно покинути і вийти з бункера. І там, крім цього бункеру, ще був бункер для коней, що ще коні зберігали, заховували коней, щоб ніхто не знав, що ще є там і стояли коні, на якому вони, напевно, покидали місце бункеру. Попри засекреченість самого командира УПА, селяни теж бачили. Старожили згадують, коли в 44-му році, коли якраз йшла війна між фашистами і більшовиками, то такий стрійний чоловік зліз з коня і перейшов річку серед і пішов на квартиру до Сулятицького, на квартиру, де потім він пішов в командний бункер. Вороги полювали на Шухевича роками і зрештою позбавили його життя. Роман Шухевич помер від численних куль у 1950 році у віці 43 років. Криївка, яка була побудована в двохповерховому будинку, була побудована з дощок на другому поверсі. Ліс перед тим домом. Із лісу виходить маса солдат. Все, напоготові. Проти одного чоловіка йшли, я знаю, сотні їх було. Проти одного чоловіка, аж він там сам був зі зброєю. Смерть, як свідчить історія, Шухевич зустрів гідно. Галина Дидик побачила, що вже є облава, є большевики, йдуть сюди. Він взяв її, обняв, поцілував і сказав, щоб вийшла з хати. І коли та голота почала вже зі зброєю приближатися, він виходить і стріляє, майора стріляє, і тут по ним, значить, пущена була серія з автомата, так він і скінчився. Безкомпромісний, наполегливий і вірний покликанню Роман Шухевич для українців став символом нескоренності у боротьбі за незалежність. Сучасники кажуть, він мав безліч можливостей покинути рідну землю і виїхати за кордон, але жодного разу не використав їх. Він навіть жінку переправити з дітьми, він цього не зробив. Бо якби це виглядало, він робить певні преференції перед своєю сім'єю, а в той час простий вояка має втрачати все. Це є якраз виховний процес, то, що я казав, він міг це зробити, але він цього не зробив. Ті, хто так і не змогли знайти у ньому фальші, пробували оббрехати, розповідає Іван Віват. Проте моральні цінності були вищими за расові чи національні відмінності. Роман Шухевич був не лише мудрим військовим командиром, а й шляхетною людиною. У Ізраїлі там було багато плачу, видумували якісь підкинуті кагебістами московськими документи, що нібито він нищив, чи приймав участь у нищенні євреїв, коли він ще керував цим німецьким загоном нахті далі. Це неправда. Я читав, що він йшов десь так, чи то вечором було, і тут просять по допомогу біля річки, а там ще лід, я був крихкий, вже весна майже. Він не дивився, хто там що, він скочив цю дівчинку, витяг її, надали їй першу допомогу, а сам він після цього відлежав 3 місяці на запалення легенів. Потім вже знав, що це була єврейська дівчинка. Роман Шухевич був не тільки взірцем і символом боротьби за Україну. Він був взірцем холоднокровності, рішучості і тверезого розуму. На моє тверде переконання, саме сьогоднішня ситуація найбільше потребує саме цих його якостей. Тому будьмо разом, будьмо мудрими. З нагоди 63-ї річниці з дня смерті Романа Шухевича біля пам'ятника у Заболотівці традиційно відправили панахиду, задали генерала хвилиною мовчання та поклали до погруддя квіти.